лютого закарбувалася, мабуть, на все життя, і кожен з нас буде назавжди пам'ятати, як розпочався ранок 24 лютого. Особисте найбільше бажання – це наша перемога. Найбільше бажання – це, ну, я думаю, що всієї нашої країни найбільше бажання – це мир і це наша перемога, тому що ми розуміємо, що, ну, у нас немає іншої землі.